У Гвізді провели благодійний ярмарок робіт вихованців місцевої школи-інтернату. На заході виставили роботи з глини, бісеру, картини, глиняні глечики та приладдя для кухні. Окрім того, що присутні могли придбати виставлені на продаж лоти, у приміщенні встановили і скриньку для благодійних пожертв. Більше про виставку Богдан Малецький. Ціни на вироби учнів встановили невисокі. Головна мета – щоб люди змогли їх придбати. Директор школи-інтернату Надія Вахняк каже, що ні колектив, ні діти не можуть спокійно спостерігати за подіями на сході країни. Найперша ідея виникла в зв'язку з ситуацією, яку переживає наша країна. Дана виставка в нас постійно діюча. Ми у нас у школі, в стінах школи-інтернату є, вона змінюється, бо діти працюють. У нас основна увага приділяється в школі вихованню трудовому, бо діти з особливими потребами. Але багато чуємо, читаємо, бачимо, як скільки людей хоче допомогти тим людям, які на сході, і тим, які тут оплакують тих, що загинули. Ми вирішили оці організувати таку виставку, щоб якось чимось допомогти і теж внести свій вклад. Підтримує її і педагог-організатор навчального закладу. Вчителька каже, що діти активно взялися за організацію виставки. Шкода, що зараз вихованців установи немає, бо у них канікули. Однак після повернення діти обов'язково дізнаються, хто придбав їхні вироби. Ці гроші усі перейдуть учасникам АТО або їм сім'ям. І це всі дитячі вироби, які зроблені дитячими руками. У фоє місцевого будинку культури доволі людно. І гвіздецькі тітлахи, і їхні матусі вибирають, що придбати для своєї оселі. Серед відвідувачів і гості з Тернопільщини. Кажуть, що без покупки сьогодні із виставки не підуть. Всі ми розуміємо, що це дуже важливо, дуже актуально. Дуже зараз важке становище на війні, на фронті, як ми бачимо кожен день по телебаченню. Через це проводити це дуже важливо. Я планувала купити якісь вишивки. Взагалі я працюю в педагогічному коледжі в місті Кременці на Тернопільщині. І в нас є оце все рукоділля, там воно розвинуте. Через те я хотіла ще перейняти досвід, крім того, в школі-інтернаті, і щось придбати. Всі лоти, які продають, одразу ж залишаються без цінників. Однак із виставки їх не забирають, щоб люди могли побачити витвори дітей. Загалом лише за кілька годин вдалося зібрати понад 4,5 тисячі гривень. Ці кошти передадуть воїнам АТО. З Гвіздя Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Подія НТК».